А зараз карколомна перевірка. Чи не став сучасний безмежний світ обмеженням для дорослих людей? Наскільки вони адаптувалися до нових умов і чи адаптувалися взагалі? Дивись уважно. Серед учасників ти точно впізнаєш когось зі своїх рідних. Сьогодні у нас проходить битва поколінь. Гаджети проти книжок. Вау! Ваше завдання сьогодні – відповідати на питання. Але шукати відповідь ви будете в інтернеті. Кожна пара піддослідних має знайти відповідь за допомогою ноутбука і відправити її електронною поштою за допомогою телефону. Як дорослі шукатимуть відповіді? Чи зможуть вони знайти їх у безмежній мережі? У вас тут мишки є? Ні. Немає мишок? Коти? Експеримент. Відповіді ви будете надсилати на мою електронну адресу. Так, треба ще ж вміти цим користуватися. Так. Чого це ж вони нас, як подопільних кроліків, наскільки ми вміємо? Так ще скака позорюсь. Та нічого, і на всю Україну. А можна з повідомлення? Ви через поштову скриньку мені будете. Це і є повідомлення, так. Ну що, починаємо? Давайте спробуємо. Подождіть, дайте хоч посмотрите, як воно тут працює. Так, а де ж тут відправлення, значок відправлення? Це зелене. Це трохи незнайома система. Експериментуйте. Ага, у цьому справа. А може оце воно? Написати можливо. Отже, все працює, і ми починаємо з вами. Перше запитання. На якому материку знаходиться Республіка Руанда? Руанда, Африка. Ви знайшли це підтвердження в інтернеті? Я це просто знаю, бо так, але завдання полягає в тому, щоб знайти підтвердження правильно своїх знань в інтернеті. Але, знову ж таки, незнайома оперативна система, я не знаю, де перемикається розкладка. Шукайте. Та йолки. Так, Вікіпедія, зараз тут мені все розкажу. 15 секунд залишилось. Африка. Знайшли. Надсилайте листа. На жаль, час вичерпано. Перше запитання я вам не зараховую. Африка. Пишемо Африка. Африка. Мама дорогая. Є. Африка. Так, молодці. Ну що? Какой-то молодці. Наступне складне запитання. Нам треба підготуватися. Відповідь не дуже очевидна. Так. Що таке хайп? Хайт. Хайп. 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 Використовується і в музиці, і в інтернет-модному одязі. Хайпова мода. І музика, і мода. Машини чистки. Що там пишуть? Що? Це секрет. Експеримент ми проводимо. Ну, мені ж цікаво, машинічіські, я не машинічіський проєкт. Хайп. Це єдиний варіант? Ні. Я ж сказала, що це хайп. Це складне простими словами. Хайпіть. Та хайп. Все. Не нажимати. Це сленг. Ірина, пишіть декілька вже варіантів, попадемо. Кудись попадемо. Час вечір. Вже все. На жаль. Ажіотаж, крутіла реклама. Да. Ажіотаж. Роки життя та смерті Тараса Григоровича Шевченка. Обов'язково шукати? Так. Гугл все знає. І так, Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці і помер 10 березня 1861 року. Чекаю на вашого листа з відповіді. А тире где? Та йо-моё, да що воно такое? Ви що? Та ну, що хоче той діл? 1800. З якої 60? Перший. 61, а тире где тут? Та не надо тире, відправляй, воно розбереться. А я вже відправила. Так? Так. От. У кого з відомих поетів та письменників не було вуз? Тарас Шевченко, Іван Франко, Іван Чилевицький, Марко Вовчок, Панас Мирний. Пишемо. Шевченка були. Пишіть. Шукайте. Да, дуже багато фамілій. Марко Вовчок,
чи були вуса Тарас на Шевченко. Картині? Та ні, ну я шучу. Іван, ну, Марко... Франко. Напишіть, Марко Вовчок без вус. Вона змірний, він з вусами і з бородою. А хто Марко там? Вовчок? Так, Марко Вовчок, дивимося. Є вуса і борода. Ні-ні-ні, стоп. Марко Вовчок, наша ми вовче шукаємо. Едуард. А це, як побачив її. Вуса, да, Марко. Вся країна побачить і борода, і вуса, і Марко Вовчок. Це не підкалюють. Марко Вовчок – це жінка. Дальше. Вуса в неї були тільки на... Давайте дальше. На новорічний, коли був... Ну ви ж збивайте, нам треба відповідь швидко давати. Яка ви не слухняна жінка? Напишіть, Марко Вовчок. Вуси. Ні, вуса. Вуса. Марко... Іноді до чоловіків треба прислухатися. Так, все, я пишу. Марко Вовчок. Відправив. О, є Марко Вовчок. Клас, вітаю. Чудово. Продовжуємо. Дуже завдання. Добре. Так, да. Скажіть ім'я співзасновника корпорації Apple. Підказка українського походження. Але треба знайти. Ще, а ви друкуйте. Сем Вознюк. Возняк. Блін, ну даже ти відправила. Куда оно ушло? Що трапилось? Нашли, оно исчезло. Ну, помнишь, какой там была фамилия? 7 секунд. Стів Возняк. Стів. Швиденько. Пишіть. Стів Возняк. Є ще час, ще встигаєте. Клас, молодці. Так, Стів Возняк. Ну, звичайно ж, Стів, чому я? Він Степан. А собі Возняк. Як американський. Позиція. Адаптувався. Так. Да. Ви молодці. Поділіться, будь ласка, враженнями, як вам участь в експерименті? Що було складного, а що ні? Я звик мишкою. Дуже не люблю оцю от штуку, як вона там не називалась. А потім розкладка на клавіатурі змінена. Тобто по відношенню до моєї, тієї старої, яка ще кверті, яка ще як належить. І що дуже приємно, вона цокає. Нічого, ми прийдемо ще раз і вивчимо ще більше його. Тільки стидно так. Ну чому соромно? Ви ж навчаєтесь. Ну я навчаюсь, ну я його так, а він мені так. І чувствую себе, ну, повною такою безпомощною жінкою. Такою обіженою, він мене обіжав. Треба подружитися з ними, та й все. Давай дружити. Дорослі впоралися з завданням і довели, що добре адаптувалися до сучасного світу. У світі дорослих інтернет – це спосіб поглибити знання. Для молоді – це розвага і швидкий пошук інформації. Підлітки губляться серед книг, а дорослі втрачають впевненість, коли беруть до рук гаджети. І це нормально. Це вимога часу. Навчи бабусю користуватися месенджером, а в обмін прочитай її улюблену книгу. Зруйнуй бар'єр між поколіннями.